Собаки на сторожі коронавірусу. 20 собак спеціального кінологічного відділу Сил безпеки Лівану навчають виявляти коронавірус просто за запахом. Я помітив, що в палатах коронавірусних хворих відчувається незвичний запах. Нюх собаки підтвердив, що існує дуже специфічний запах COVID-19. За даними французько-лівійської дослідницької групи, тварини можуть виявити COVID-19 майже у 100% випадків, відчувши запах людського поту. Ми навчаємо собак переходити від конуса до конуса. Якщо цей зразок позитивний, собака просто сяде перед потрібним конусом. Зараз собак готують для перевірки пасажирів аеропорту Бейрута. У разі успішного випробування дослідники сподіваються розгорнути таку практику в аеропортах по всьому світу. Українські кінологи кажуть, навчити собаку виявляти інфікованих короною цілком реально. Їй все одно що шукати, як ковід, так і запах помідору. Тільки їй треба пояснити, що зараз ми шукаємо отакий запах. І це для неї, для нас це ковід, а для неї просто запах. Ми шукаємо оцей запах. Отакий, він такий, будь ласка, найди його. У середньому підготовка і навчання універсальної собаки-детектора триває кілька місяців. Коли собака знаходить інфіковану COVID-19, вона подає сигнал своєму кінологу, який піднімає флажок та каже, потрібна перевірка. Втім, зазначає, навіть спеціально навчені собаки можуть помилятись. Розуміти, що вони будуть шукати хворих не обов'язково ковід, тому що температура тіла дасть все одно похибки, не обов'язково це буде ковід, а ще просто хвора людина з температурою. А для того, щоб продемонструвати, як швидко вчаться пси-детектори, пропонуємо просто зараз провести експеримент. Це шкарпетка моєї доньки, але для цієї історії умовно інфікований об'єкт. Я зараз сховаю і ми спробуємо знайти. Іншу шкарпетку дають понюхати Річі. Українські кінологи кажуть, з нетерпінням чекають офіційних результатів французько-лівійських досліджень і готові навчати собак для українських кінологічних служб.